Військові нині на фронтах російсько-української війни захищають нашу державу. Ті, хто можуть працювати тут, в тилу, готові підставляти плече бійцям. Наразі згуртувались громадські діячі та підприємці Черкаського району, зокрема Смілянщини, і придбали для одного з підрозділів Збройних сил України декілька автівок. Перед непростим шляхом ці залізні коні освятили у місцевому храмі. Обряд освячення провів військовий капелан, протоієрей Михайло Шевчук. Благословив автівки, щоб служили для перемоги нашої держави. Освятив також і водіїв, що їх доправлятимуть, щоб були захищені від усякої небезпеки, щоб всі добрались без проблем. Сьогодні кажу, що три основи є. Це є військовий, це є волонтер і щира молитва. Це те, на що опирається наша перемога. Тому кожен повинен робити все для того, щоб здобути цю перемогу. Воїн на своєму місці, волонтер на своєму місці, той, хто молиться на своєму місці. І спільними зусиллями, звичайно, що ми виженемо цю гідру з нашої землі. Ці автомобілі, щоб вони були корисні для спільної нашої перемоги. Перемоги добра на злом. Перемоги над цим злом, яке прийшло на нашу землю. Бо кожна частка, кожна лепта наша – це є кування нашої перемоги. Військові, які отримали автівки від благодійників, щиро дякували за таку відповідальну позицію всіх підприємців. Твердять, це дуже мотивує, коли є допомога в тилу. Велика подяка вам від всього нашого бойового братства. Ми в скорому времені докажемо вам, що ви не даром і не зря зробили свої внески. Бо без цих автомобілів ми як без рук. Дякую вам. В минулому він фермер, тепер військовослужбовець Збройних сил України. Тож, щоб в його підрозділі було на чому виконувати поставлені завдання, звернувся по допомогу до своїх колег та друзів. Запевняє, не відмовив ніхто. Шановні друзі, спасибі, що ви у мене є. Мені була поставлена задача за тиждень організувати 10 автомобілів. Я прийшов до комбата і кажу, ваше завдання не виконане. Він каже, я знав, що ти за тиждень не знайдеш 10 машин. Кажу, ваша задача перевиконана, 12 автомобілів. Три автомобілі у нас навіть стоїть в резерві. 5 автомобілів подарили нам Аграрна рада і партія Черкащани. Хтось із благодійників самотужки придбав автівку, хтось – у складчину. Та головне, що є результат – 12 транспортних засобів. Це значне автопідсилення для різних підрозділів військової частини, що здійснює захист нашої держави. Перед відправкою на передову транспортні засоби перевірили на СТО, замінили масла, фільтри та на деяких резину. Кожен із благодійників вніс свою лепту. Військові вручили символічні подяки та обіцяють відпрацювати довіру, вигнати ворога із рідної України. Нехай їм допомагає Бог. Разом до перемоги.